Вагітна дружина українського музиканта Сергія Бабкіна поділилася відвертими сімейними знімками. Зазначається, що фотосесія була зроблена для одного з українських видань. На яскравих знімках Сніжана, зокрема, позує разом з чоловіком оголеною та у білизні. Як повідомлялося, Сергій та Сніжана Бабкіни у липні чекають народження третьої дитини – хлопчика. Для мене це стало несподіванкою. Я не думала, що усе так швидко станеться, тому купила 5 тестів і тільки зробивши останній, вирішила зупинитися і розповісти усе чоловікові. Я показала йому усі 5, він був просто на 7-му небі від щастя і шалено радів, розповіла Сніжана та додала: «Ми хотіли, щоб після веселини наша наступна дитина народилася улітку, адже у нас усі осінні, тільки я липнева, тому Сергій каже, що мені у компанію потрібно когось із літа». У вересні минулого року ми почали говорити на цю тему. Сергій сказав, що зараз саме час почати. У підсумку усе сталося, як ми і хотіли, зазначила Сніжана Бабкіна.